Щойно ми завершили першу сесію Виноградівської міської ради 7-го скликання з оновленим депутатським корпусом. На мою думку, сесія пройшла гарно, урочисто. Організаційні питання, які ми планували на сесії, всі прийняли. Всі питання позатверджували, як по комісіям, по виконкому, по заступнику, по керуючій справами. Депутатський корпус, він оновлений суттєво, більше половини нових людей, нових, молодих, енергійних, з баченнями, з думками. Окремі вже показали себе в роботі до сесії, як депутати на виборчих округах. Я думаю, що і я у своїй промові перед продовженням пленарного засідання закликав всіх депутатів, що в нас мета єдина – це зробити наше місто красивішим, благоустроєнішим, комфортнішим для проживання, зробити наше місто привабливішим як для інвесторів, так і для гостей нашого міста. Є в нас чітка програма, є в нас накази виборців. І якщо ми це все докупи візьмемо і будемо керуватися, а я думаю, що воно буде так, тому що всі депутати зацікавлені, щоб накази виборців виконати, щоб місто досягло тої мети найкращого міста, яку ми бажаємо, яку ми ставимо перед собою. Я думаю, що не буде тут політичних якихось амбіцій. Це не та рада, де би політика домінувала. Ми продовжуємо ті програми наші, постійно діючі, і в тих напрямках кожний округ по вулиці, кожний округ по освітленню десь кожен рік, ну, зависить ще від того, як буде прийнятий державний бюджет, які кошти залишаться у нас. Я думаю, що ми цю програму так і продовжимо. Націлимо свою увагу і далі на реконструкції інженерних мереж. Ну, тут є відповідні такі об'єкти громоздкі в грошовому виразі, де нам потрібно державні інвестиції, іноземні гранди. Ну, попробуємо. Ну, це заміна водопроводу в окремих там на верхній. Ну, то багато грошей коштує. А з колектором є? Колектор, слава Богу, сам працює нормально, потребує реконструкцію, очисні споруди, вони також працюють, але вже є новітні технології, набагато дешевші технології, над якими, ну там розумієте, такі об'єкти в грошовому виразі десь ми прикидували з проєктантами, ну таке 60 мільйонів, ну то дворічний повний бюджет міської ради, там ми самі нічого не зробимо.